з міста Харків. А зараз зустрічаються. Це восьмий тур чемпіонату України з футзалу. Перша ліга, група Б. Гімн України на початку. Четвертий номер Олексій Афонін, 72-й номер Бахтіяр Тагіїв, 66-й номер Артем Шкурупій, 50-й номер Данило Даниленко і 8-й номер Вадим Журавель. В заявці у Сухої Балки, місто Жовті Води, під першим номером Демченко Сергій, голкіпер. Також в запасі 93-й номер Герман Горовой. 8-й номер Ковальов Віктор. 10-й номер Назар Шойнов. 5-й номер Роман Дяченко. 77-й номер Станіслав Прохун. 25-й номер Артем Петренко. 15-й номер Денис Гаращенко. 3-й номер Юрій Гажимон. 4-й номер Анатолій Мій. 1-й номер. 17-й номер Антон Стадник. 57-й номер Максим Якушенко. І 65-й номер Сергій. 65-й номер пробиває. Беденок з м'ячем. Під ліву ногу пробиває. Повертає Беденку. Сергій пробиває з дальньої дистанції. На місці. Розпочинають свою атаку біло-чорний Шеремет. Обігрується з Дяченком, пасує на Беденка, Беденок з носка пробиває. Ще одна спроба удара. Перехоплення від сухої балки, дальній удар від Анатолія Міленького. Перепрошую, Зігура Володимир, третій арбітр Іван Литвиненко. Пробиває зараз Дмитро Бабілов і виводить суху балку вперед, 1-0 на четвертій хвилині матчу. Дмитро Бабілов, 62-й номер, відкриває рахунок у цій зустрічі і виводить суху балку вперед. 1-0. Юрій Гаджимон, вибачаюсь, Артем Шеремет на фланзі, пасує на Беденка. Сергій Беденок пробиває. Непоганий простріл на Романа Дяченка, але не пройшла ця передача від Бабілова. Вільхівський. І забивають зараз харків'яни. 1-1 стає рахунок. Невеличкий рікошет трапився після удару 44-го номера Олексія Афоніна. Отже, на п'ятій хвилині матчу рахунок стає 1-1. Ну і швидше за все його запишуть на Олексія Афоніна, номер 44. Так, ефектно, але не точно. Сергій Беденок, перехоплення, пас на Гажимона. Гажимон з лівої ноги прострілював в напрямку на Романа Дяченка, але затягнув з ударом Роман Дяченко. А зараз Вадим Корженко пробиває в дальній кут. Ковальов на Міленького. Міленький знаходить Бабілова. Бабілов переправляє на Петренка. Той першим на м'ячі опиняється. Ну і отримує жовту картку за симуляцію, я так розумію, від Володимира Зігури. Артем Петренко, 25-й номер. Володимир Зігура вважає, що домальовував фол зараз Артем Петренко, тож жовта картка футболісту Сухої Балки. Шеремет пасує на Бабілова. Бабілов під праву ногу підробляє, пробиває. І забивають біло-чорні другий свій м'яч. Анатолій Міленький з кутового подає на Дмитра Бабілова і замикає цю передачу 62-й номер
сухої балки і робить дубль Дмитро Бабілов. Рахунок 2-1 за 7 хвилин і 4 секунди до завершення першого тайму. Беденок пробиває, не влучає у ворота Сергій Беденок з 10-метрової позначки. Артем Петренко намагався передачу на Ковальова зробити. Ковальов відпрацював, пробиває зараз розвитку. Аут для сухої балки. Петренко вводить м'яч на Міленького. Міленький! Точна передача на Дмитра Бабілова. Вадим Корженко приймає м'яч. Стовпа класичного грає 9-й номер харків'ян. Розіграли зараз. Стадник пробиває і вище воріт. Кутовий від Харкова. Журавель пробиває. Корженко пробивав, ну а зараз лежачи вже. Але заблокували його удар, Афонін це був. Ну а зараз проходить ця передача. І Дмитро Бабілов робить хет-трик для своєї команди. Лише 3 секунди використали футболісти сухої балки для того, щоб зробити рахунок 3-1 на свою користь. Ну і знову передача від Міленького. Бабілов звільняється з-під опіки і переправляє м'яч, можна сказати, в порожні ворота, тому що полки, чорні шорти. Ну і муніципальний спортивний клуб Харкова. Зараз атака від жовтих вод. Роман Дяченко виставляє ногу. Микита Подубний. У сухої балки на воротах стоїть перший номер Сергій Демченко. Зараз атака від зелених. Вадим Корженко реалізовує можливість, пробиває поміж ніг Гажимону. І м'яч влітає в ворота Сергія Демченка на 21-й хвилині. Рахунок стає 3-2. Відзначається 9-й номер гостей Вадим Корженко. Отже, Сергій Демченко на воротах у сухої балки. 4-й номер Анатолій з м'ячем. Ну і 25-й номер Артем Петренко на полі у жовтоводців. Дмитро Бабілов на лівому фланзі. Розхитав зараз Якушенка. Ну і 4-й м'яч забиває 62-й номер Дмитро Бабілов, новачок сухої балки, на 22-й хвилині робить рахунок 4-2. Знову 3 м'ячі треба відігравати харків'янам, ну і аут для них. 4-2. І Міленький, він непогано. Вкидання на Шеремета, Артем пробиває і від Олексія Афоніна м'яч залітає в ворота Микити Подубного. Тож 5-2 стає рахунок на користь сухої балки. Жовті води радіють такому результату. Ну і зараз він видирає м'яч і Роман Дяченко, непоганий шанс. Друга спроба, в руку влучає м'яч зараз капітану команди 17-му номеру. Антону Стаднику, ну і червону картку ми бачимо в руках Володимира Зігура. Уважно дивимося, чи вийде у Вадима Корженка відбити м'яч Анатолія Міленького. Анатолій Міленький робить рахунок 6-2 на користь своєї команди. Суха балка за 11 хвилин 44 секунди до завершення зустрічі. Робить перевагу у 4 м'ячі, 6-2
на користь сухої балки Анатолій Мілікій, номер четвертий, забиває шостий м'яч своєї команди. Білова, Журавель намагався пройти, Віктор Ковальов. Можна робити передачу на Бабілова, Бабілов в дальню 9, а забиває п'ятий свій м'яч. Дмитро Бабілов, 62-й номер сухої балки. Пентатрік від Дмитра Бабілова. І загальний рахунок 7-2 на користь сухої балки з міста Жовті Води. Вадим Корженко намагається підбадьорити партнерів по команді. І загальний рахунок 7-2. Непоганий удар зараз від Вадима Журавля. Журавель, перехоплення від Пархуна, і з лівої ноги потужно пробиває Дмитро Бабілов. Пархун вигризає у нього м'яч, Журавель пробиває, але Сергій Демченко відбиває цей удар. Кукленко, Даниленко не поспішають вперед футболісти в зеленій формі. Даниленко, Овсяніков, і тренер сухої балки забиває восьмий матч своєї команди. 20-й номер сухої балки за 1 хвилину 30 секунд до завершення матчу робить рахунок 8-2 на користь Жовтих Вод. Остання хвилина пішла в цьому матчі. Ну а зараз розбирається непогано Вадим Журавель. Обіграв він Назара Шайнова. І Станіслава Пархуна. Тож 8-3 робить рахунок за 40 секунд до завершення матчу Вадим Корженко. Втрачає м'яч, Шайнов катить його у ворота, і м'яч біля стійки. Танцює Назар Шайнов. За 17 секунд до завершення зустрічі рахунок матчу стає 9-3 на користь жовтоводців. Буквально минулих вихідних відбивається суха балка, ще один постріл, і фіксує фінальний рахунок 9-3 на користь футбольного клубу «Суха балка», «Жовті води». Арбітр зустрічі Олександр Максименко і Володимир Зігура. Чуємо підтримку від жовтоводської торсиди. Підтримка в тому числі і харківській команді.